Був весняний ранок. Я сиділа в кутку невеличкого парку, куди ніхто не мав звичаю заходити. Я рахувала цеглини на стіні школи. Розуміла, зі мною діється щось не те. Інші діти вважали мене вищим створінням, а я не хотіла докладати зусиль, щоб спростувати це. Навпаки, я просила матір і далі купувати мені дорогий одяг і возити мене до школи у своєму імпортному автомобілі. Так тривало до того дня в невеличкому парку, коли я усвідомила свою самотність. І зрозуміла, що самотньою я залишуся на все своє життя. Хоч тоді мені було лише 8 років, здавалося, що вже пізно змінюватися і казати іншим, що я така сама, як і вони. Було літо. Я навчалася в середній школі, і хлопці завжди знаходили спосіб наблизитися до мене, хоч як я намагалася триматися осторонь. Інші дівчата помирали від заздрості, але не сахалися від мене. Навпаки, намагалися стати моїми подругами і завжди бути поруч зі мною, щоб підбирати рештки, які я відкидала. А відкидала я принципово все, бо знала, що якби комусь пощастило проникнути в мій світ, він би не знайшов там нічого цікавого. Було ліпше зберігати таємничість і натякати іншим про можливості, яких вони ніколи не матимуть. Повертаючись додому, я побачила кілька грибів, які виросли після дощу. Їх ніхто не чіпав, бо всі знали, що вони отруйні. На якусь мить я подумала про те, що мені треба їх з'їсти. Я не була ані надто сумною, ані надто веселою. Лише хотіла привернути до себе увагу батьків. Я не доторкнулася до тих грибів. Сьогодні перший день осені, найкращого сезону в році. Незабаром листя змінить свій колір і дерева стануть різними. Ідучи до офісу, я вирішила обрати провулок, яким ніколи не ходила. Я зупинилася перед школою, у якій навчалася. Цегляна стіна досі її підтримує. Нічого не змінилося, крім того, що я тепер не сама одна. Я маю спогад про 2 чоловіків. Одного з них, якому я ніколи не належала, і другого, з яким увечері піду вечеряти до гарного ресторану, спеціально обраного. Угорі пролетіла пташка, розважаючись на вітрі. Вона пурхала з боку на бік, підіймалася і опускалася, ніби її рухи мали якусь логіку, що її я не могла зрозуміти. Можливо, єдиною логікою було б і мені розважитися, як та пташка. Але я не пташка. Я не змогла прожити все життя лише розважаючись, хоч і маю багато друзів із меншими грішми, ніж у нас, які живуть від подорожі до подорожі, від ресторану до ресторану. Я вже намагалася жити так, але марно. Під впливом чоловіка я знайшла собі роботу. Робота займає час, я почуваюся корисною і виправдовую своє життя. Одного дня мої діти відчують гордість за свою матір, а подруги мого дитинства будуть розчаровані більше, ніж будь-коли, бо я домоглася цілком конкретного успіху, тоді як вони присвятили життя лише турботам про дім, дітей і чоловіка. Не знаю, чи всі відчувають те саме бажання справити враження на інших. Я його відчуваю і не заперечуватиму, бо тільки це робить приємним моє життя, підштовхує мене вперед. Звичайно, якщо я не наражаю себе на непотрібні ризики. Якщо створюю свій світ приблизно таким, яким він є сьогодні. Тож, прийшовши до редакції, я насамперед переглядаю рукописні архіви уряду. Менш як за хвилину я довідуюся адресу Жакоба Кеніга, а також про те, скільки він заробляє, де навчався, ім'я та прізвище його дружини і де вона працює.
Мій чоловік обрав ресторан, розташований між редакцією і нашим будинком. Ми вже бували там раніше. Мені сподобалася їжа, питво та середовище, але я завжди віддаю перевагу нашим домашнім стравам. Я вечеряю не вдома лише тоді, коли цього вимагає соціальний статус. І завжди, коли можу, уникаю цього. Обожнюю куховарити. Обожнюю бути зі своєю родиною, відчувати, що я їх захищаю, а вони захищають мене. У списку моїх уранішніх завдань, тих, які я досі не виконала, є проїхати в машині перед будинком Жакоба Кеніга. Я зуміла подолати цей імпульс. У мене і так тепер досить уявних проблем, аби додавати до них іще одну цілком реальну проблему кохання, на яке немає відповіді. Те, що я почувала, уже минуло. Воно більше не повториться. І ми підемо до майбутнього, наповненого миром, надією і процвітанням. Мабуть, хазяїн ресторану змінив меню, бо їжа вже не та, якою була, зауважив мій чоловік. Немає значення. Їжа в ресторані завжди однакова. Багато масла, яскраво прикрашені тарілки і, адже ми живемо в одному з найдорожчих місць світу, надзвичайно висока ціна на страви, які того не варті. Але вечеряти не вдома – це ритуал. Хазяїн ресторану привітав нас особисто і повів до столу, за яким ми сиділи завжди, хоч уже минуло чимало часу відтоді, коли ми тут були востаннє. Запитав, чи ми питимемо те саме вино. А вже що так. І подав нам меню. Я прочитала його від початку до кінця і вибрала наші звичні страви. Чоловік теж вирішив замовити традиційне смажене ягня із чечевицею. Хазяїн назвав нам спеціальні страви цього дня. Ми уважно вислухали його, промовили кілька чемних слів і замовили ті, до яких звикли. Перший келих вина, його нам не треба було куштувати і ретельно аналізувати, адже ми одружені вже 10 років. Пройшов швидко між розмовами про роботу та скаргами на працівника, який мав перевірити опалення нашого будинку, але так і не прийшов. «А що тобі відомо про вибори, які відбудуться наступної неділі?» – запитав мій чоловік. «Мені доручили тему, особливо для мене цікаву. Чи може політик дозволити, щоб виборці цікавилися його особистим життям? Ця стаття дасть продовження матеріалу, опублікованого на першій сторінці сьогодні, і розповідатиме про депутата, якого шантажує персонал Нігерії. Загальна думка тих, у кого ми взяли інтерв'ю, була такою: нас це не цікавить. Ми живемо не в Сполучених Штатах і дуже цим пишаємося. Ми поговорили про інші новини. В останніх виборах до Державної Ради взяли участь 38% виборців. Цього разу очікується більше. Кондуктори ЖПТ, Женевського публічного транспорту, почуваються стомленими, але вони задоволені своєю працею. Жінку було збито на пішохідному переході. Потяг вийшов із ладу і зупинив вуличний рух майже на 2 години. Були і інші дрібні події такого кшталту. Я перехилила другий келих, не чекаючи, коли ми наготуємося повертатися додому, і не запитавши чоловіка, як він провів день. Він уважно вислухав усе, що я йому розповідала, либонь запитуючи себе, що ми тут робимо. «Ти сьогодні здаєшся веселішою», – сказав він, після того, як офіціант приніс нам головну страву. Тоді до мене раптом дійшло, що я розмовляла, не змовкаючи, протягом 20 хвилин. «У тебе сталося щось несподіване?» Якби він запитав мене про це в той день, коли я була в парку живої води, я почервоніла б і знайшла б виправдання для своєї незвичної поведінки.
Але сьогодні в мене був нудний день, як і завжди, хоч я й намагалася переконати себе в тому, що дуже важлива для світу. «І про що ти хотіла поговорити зі мною?» Я наготувалася признатися йому в усьому, бо перехилила вже третій келих вина. Але тут підійшов офіціант і зупинив мене, коли я була готова стрибнути в безодню. Ми обмінялися кількома незначущими словами, поховавши дорогоцінні хвилини мого життя під взаємною чемністю. Чоловік замовив ще одну пляшку вина. Хазяїн ресторану побажав нам смачного і пішов по вино. Тоді я почала. «Ти порадив мені звернутися до лікаря». «Ні, лікаря я не потребую. Я виконую всі свої обов'язки вдома і на роботі, але вже кілька місяців, як мене опанував сум». «Я цього не помітив. Мені здалося, ти сьогодні веселіша». «Не дивно. Мій смуток перетворився на рутину. Ніхто не помічає його. Я щаслива, що маю з ким поговорити, але те, що я хочу сказати, не має нічого спільного з цією вдаваною веселістю. Мені погано спиться. Я почуваюся егоїсткою. Намагаюся впливати на людей, ніби я досі дитина. Плачу без причини на самоті у ванній. Я кохалася із жагою лише один раз за багато місяців, і ти добре знаєш, про який день я кажу. Я думала, що йдеться про тимчасовий ритуал, наслідок того, що я переступила через межу в 30 років, але цього пояснення для мене мало. У мене таке відчуття, що я марную своє життя, що одного дня я озирнуся назад і розкаюся в усьому, що робила, крім того, що одружилася з тобою і народила наших чудових дітей. Але хіба це не найважливіше? Для декого так, але для мене цього не досить. І з кожним днем мені стає гірше. Коли нарешті я виконую всі завдання свого дня, у моїй голові починається нескінчений діалог. Мене охоплює страх, що все зміниться, але водночас я відчуваю велике бажання жити якось інакше. Думки повторюються, я не спроможна взяти контроль ні над чим. Ти не знаєш ні про що, бо ти вже спиш. Чи ти помітив, як учора містраль гримотів нашим вікном? Ні, але ж віконниці були закріплені міцно. Саме це я й хотіла сказати. Навіть звичайний вітер, який віяв 1000 разів після нашого одруження, зміг мене розбудити. Я помічаю, коли ти крутишся в ліжку і коли розмовляєш у вісні. Я не думаю, що це стосується мене, але мені здається, ніби я оточена речами, що не мають абсолютно ніякого сенсу. Не випадає сумніватися в тому, що я люблю наших дітей. Я кохаю тебе, обожнюю свою роботу, і це примушує мене почуватися ще гірше, бо я несправедлива до Бога, несправедлива до життя, несправедлива до тебе. Він доторкнувся до страви лише кілька разів. Певно, почувався так, ніби перед ним незнайомка. Та коли я промовила ці слова, мене опанував глибокий мир. Я відкрила свою таємницю. Вино справило ефект. Я вже не сама одна, дякуючи Жакобу Кенігу. Ти розумієш, що тобі треба звернутися до лікаря? Я не знаю, але навіть якби така потреба в мене була, я ні за що не хочу цього робити. Я мушу навчитися сама розв'язувати свої проблеми. Думаю, тобі було нелегко стримувати емоції так довго. Дякую, що ти довірилася мені. Чому ти не розповіла мені про все це раніше? Бо тільки тепер вони стали для мене нестерпними. Сьогодні я згадала про своє дитинство та підлітковий вік. Те зерно було вже там? Думаю, що ні. Хіба що мій розум провів мене через ті роки, але я вважаю це практично неможливим. Я походжу з нормальної родини,
здобула нормальне виховання, жила нормальним життям. Де я припустилася помилки? Я нічого не розповідала раніше, сказала я крізь сльози, бо думала, що все минеться і не хотіла дуже перейматися цим. Ти не божевільна. Такий стан не проглядав у тебе і на мить. Ти не стала дратівливішою і не втратила вагу. Якщо ти спроможна контролювати свій стан, ти знайдеш вихід. Чому він заговорив про втрату ваги? Я можу поговорити з нашим лікарем, щоб він приписав тобі якесь снодійне, щоб тобі краще спалося. Я скажу йому, що прошу його для себе. Я вірю, що коли ти зможеш нормально відпочивати, то незабаром візьмеш свої думки під контроль. Можливо, нам треба робити якісь справи. Дітям це сподобається. Ми надто багато працюємо, і це недобре. Я працюю не так і багато. Навпаки, думаю, що ці ідіотські репортажі допомагають мені заповнити мозок і позбутися диких думок, які навалюються, коли я не маю чого робити. Хай там як, а вправи нам потрібні. Треба частіше бувати на свіжому повітрі. Треба бігати до цілковитого виснаження, доки ми не падатимемо від перевтоми. А може, нам слід також запрошувати більше гостей? Це було б справжнім кошмаром. Розмовляти, розважати людей, видушувати силу на усмішку, вислуховувати чужі думки про оперу та вуличний транспорт, а потім ще й перемивати купу посуду. Ходімо до парку Юре наприкінці тижня. Ми вже давно там не були. Наприкінці тижня відбудуться вибори. Я не зможу покинути редакцію. Ми доїли вечерю мовчки. Офіціант уже двічі підходив подивитися, чи ми закінчили, а деяких страв ми ще і не торкалися. Друга пляшка вина закінчилася швидко. Я уявляю собі, що він тепер думає. Як я зможу допомагати своїй дружині? Що мені зробити, аби вона була щасливою? Нічого. Нічого, крім того, що він уже зробив. Щось інше, таке, як принести мені коробку цукерок або букет квітів, було б надмірною дозою ніжності. І я б померла від огиди. Ми дійшли висновку, що він не зможе вести машину, нам доведеться залишити її біля ресторану і забрати завтра. Я зателефонувала свекрусі і попросила, щоб діти заночували в неї. Завтра вранці я відведу їх до школи. Але чого справді бракує у твоєму житті? Будь ласка, не запитуй мене про це, бо відповідь буде нічого. Нічого мені не бракує. Хто сказав би, що я маю якісь серйозні проблеми? Я не знаю абсолютно нікого, хто опинився б у такій ситуації. Навіть моя подруга, яка роками перебувала в депресії, тепер лікується. Я не думаю, що маю таку потребу, бо в мене нема тих симптомів, які вона назвала. А ще я не хочу ступати на небезпечну стежку і вживати дозволені наркотики. Щодо інших, то вони можуть дратуватися, переживати стрес, плакати через розбите серце. І в цьому випадку вони можуть думати, що перебувають у депресії, потребують лікаря і лікування. Але зі мною відбувається зовсім не те. Я можу нарікати лише на своє розбите серце, що нерідко болить у людей відтоді, як світ став світом, як вони відкрили таємничу річ, назва якій – кохання. Якщо ти не хочеш іти до лікаря, то чому не почитаєш про свою проблему? Звичайно, я намагалася читати, присвятила чимало часу вивченню психології, стала більш наполегливо займатися йогою. Хіба ти не помітив, що книжки, які я приношу додому, свідчать про зміну мого літературного смаку? Про те, що я стала більше цікавитися духовним життям? Але ні, я не знайшла в тих книжках відповіді, якої шукала. Прочитавши їх близько десятка з мудрими словами,
я зрозуміла, що вони мене нікуди не приведуть. Вони дають короткочасний ефект, але перестають діяти тільки но я їх згортаю. Ті слова та фрази описують ідеальний світ, який не існує навіть для тих, хто намагався його створити. А тепер, після вечері, ти не почуваєшся краще? Звичайно, почуваюся, але не про це йдеться. Я хотіла б знати, на що перетворилася. Це не якась стороння річ для мене. Я бачила, що він розпачливо намагався допомогти мені, але був так само розгублений, як і я. Він наполягав, щоб я описала йому симптоми, але я сказала, що проблема не в цьому, що все для мене перетворилося на симптом. Розумієш ідею про чорну губчату діру? Ні. Ідеться саме про це. Він гарантує мені, що я вийду із цієї ситуації. Я не повинна судити себе, не повинна себе звинувачувати. Він на моєму боці. Є світло в кінці тунелю. Я хотіла б йому повірити, але мої ноги загрузли в реальному. Проте нехай він не хвилюється, я продовжу боротьбу. Я боролася протягом кількох місяців. Переживала подібне раніше. Одного дня я прокинуся, і все розтане як кошмар. Я вірю, що буде так. Він попросив рахунок, стиснув мою руку, ми викликали таксі. Щось трохи поліпшилося. Довіритися тому, хто тебе любить, це завжди дає добрі результати. Жакоб Кеніг. Що ж він робить у моєму помешканні, у моєму ліжку, у моїх нічних кошмарах? Ти мусив би тяжко працювати, адже залишається тільки 3 дні до виборів у Раду, а ти згаяв дорогоцінні години своєї виборчої кампанії, обідаючи зі мною в озерній перлині та розмовляючи в парку живої води. Тобі цього не досить? Що ти робиш у моїх снах і в моїх кошмарах? Я зробила те, що ти мені запропонував. Поговорила зі своїм чоловіком. Він мені розповів, як кохає мене. І відчуття, що щастя було висмоктане з мого життя, зникло, коли ми покохалися, як не кохалися дуже давно. Будь ласка, зникни з моїх думок. Завтра в мене буде тяжкий день. Я муситиму рано прокинутися, щоб відвести дітей до школи, піти на ринок, знайти місце, де поставити автомобіль, подумати, як написати оригінальну статтю про щось таке мало оригінальне, як політика. Дай мені спокій, Жакобе Кеніг. Я щаслива в шлюбі, і ти не знаєш, тобі навіть не сниться, що я думаю про тебе. Я хотіла б мати поруч себе того, хто розповідав би мені історії зі щасливим кінцем, співав пісню, що допомогла б мені заснути, але ні. Я спроможна тільки думати про тебе. Я втрачаю самоконтроль. Хоч минув уже тиждень, відколи ми бачилися востаннє, ти поруч зі мною. Якщо ти не зникнеш, то мені доведеться піти у твій дім, випити чаю з тобою і твоєю дружиною, почути, що ви щасливі, що я не маю шансів, що я збрехала, коли сказала, що бачили тебе віддзеркаленим у своїх очах, що свідомо дозволила, аби ти поранив мене своїм поцілунком, якого ти навіть не просив. Я сподіваюся, ти мене зрозумієш. Молюся про це, бо навіть не розумію, чого я в тебе прошу. Я підводжуся і йду до комп'ютера, щоб зробити пошук на тему «Як завоювати свого чоловіка». Замість цього я називаю тему свого пошуку «Депресія». Я повинна мати абсолютну впевненість у тому, що саме зі мною відбувається. Я виходжу на сторінку, яка дозволяє читачеві поставити самодіагноз. Відкрийте, чи ви маєте якусь психічну проблему. Дається цілий список запитань,
І моя відповідь на більшість із них – ні. Результат. Ви, можливо, переживаєте важкий момент, але в ньому немає нічого, що наближало б до клінічного стану індивіда депресивного. Вам немає потреби звертатися до лікаря. Хіба я не казала? Хіба не знала? Я не хвора. Я все вигадала тільки для того, щоб привернути до себе увагу. Або обдурити саму себе, зробити своє життя трохи цікавішим. Мовляв, у мене проблеми. Проблеми завжди вимагають розв'язання, і я можу присвячувати години, дні, тижні пошуку таких розв'язків. Можливо, мій чоловік справді запропонував добру ідею попросити нашого лікаря, щоб приписав мені якесь гарне снодійне. Хто знає, чи не напруга на роботі, а надто в час виборів так мене перевтомлює. Я хочу бути кращою за інших як у роботі, так і у особистому житті, а зрівноважити ці дві речі не так легко. Сьогодні субота, переддень виборів. Я маю друга, який терпіти не може кінець тижня, поза як біржа в ці дні не працює і він не має чим розважитися. Мій чоловік переконав мене, щоб ми забрали дітей і трохи прогулялися. Адже ми не зможемо мати 2 вихідні, бо завтра мені доведеться чергувати в редакції. Він попросив мене, щоб я вдягла комбінезон із водонепроникної тканини. Мені зовсім не хочеться так одягатися, а надто їхати в ньому до Ніона, славетного античного міста, де колись жили римляни, а тепер мешкають менш як 20 тисяч людей. Я сказала, що одяг із водонепроникної тканини варто вдягати, коли ти пораєшся біля дому, але він наполягав. А що сперечатися мені не хотілося, то я зробила, як він сказав. Власне, сперечатися мені не хотілося ні з ким. У такому стані я перебувала. Чим спокійнішою я буду, тим краще. Поки я подамся на пікнік у містечко, розташоване менш як за півгодини автомобільної їзди звідси, Жакобу доведеться навідувати виборців, розмовляти з помічниками і друзями, збудженому і, мабуть, трохи під стресом, але задоволеному, бо значна подія відбувалася в його житті. Опитування громадської думки у Швейцарії не дають багато, бо таємне голосування в нас відбувається цілком серйозно, але за всіма ознаками його мають повторно обрати. Його дружина, либонь, перебула безсонну ніч, але із зовсім інших причин, ніж я. Їй треба було обміркувати, як вона прийме друзів після офіційного оголошення результатів виборів. Сьогодні вранці вона, певно, відвідала ринок на Рю-де-Рив, де протягом тижня будувалися кіоски для продажу городини, зелені та м'яса перед брамою банку Жуліуса Бера і вітринами Прада, Гуччі, Армані та інших розкішних брендів. Вона, звичайно, купила там усе найкраще, не звертаючи уваги на ціни. Потім, звичайно, сіла в автомобіль і поїхала аж до Сатіньї, відвідати один із виноградників, що є гордістю нашого регіону, аби покуштувати вина з різних урожаїв і вирішити, які з них можуть задовольнити тих, хто тямить у вині, як і її чоловік. Вона повернеться додому стомлена, але щаслива. Офіційно Жакоб ще проводить свою кампанію, але чому не приготувати заздалегідь те, що буде потрібне на вечір? О Боже! Вона тепер усвідомила, що має менше сиру, ніж хотіла приготувати. Вона знову сідає в автомобіль і повертається на ринок. Між десятками виставлених там різновидів вона обирає ті, які є гордістю кантону Вод. Грюєр – 3 можливі варіанти – сир солодкий, сир напівсолоний
і найдорожчий з усіх, який витримують від 9 до 12 місяців, перш ніж викинути на ринок. Томмі водуас. М'який усередині, його споживають розплавленим або натуральним. І етивас. З молока альпійської корови, яке повільно нагрівають на вогні багаття. Чи варто їй заїхати до однієї з крамниць і купити щось нове з одягу? Мабуть, це було б надмірною показухою. Ліпше дістати із шафи сукню фірми Москіньо, яку вона купила в Мілані, коли супроводжувала чоловіка на конференцію, присвячену лейбористським законам. А як там Жакоб? Він телефонує дружині в ряди годи, запитуючи її, чи йому ліпше сказати те або те. Навідатися на таку вулицю чи в такий квартал. Чи газета «Трибюн де Женев» опублікувала якусь нову інформацію. Він зважає на її поради, зменшуючи в такий спосіб напругу від кожного візиту, який він відбуває сьогодні. Запитує, як йому застосовувати стратегію, що її вони опрацювали спільно, і куди ще він має навідатися сьогодні. Як він натякнув під час нашої розмови в парку, він продовжує жити політичним життям, щоб не обманути її сподівання. Хоч він і ненавидить усе, що йому доводиться робити, кохання надає нового змісту його зусиллям. Якщо його кар'єра складатиметься так само блискуче, як складалася дотепер, він зрештою стане президентом республіки. Це, втім, означає не так уже й багато, бо всі ми знаємо, що президенти в нас обираються Федеральною Радою і змінюються щороку. Але кому не буде приємно сказати: «Мій чоловік був президентом конфедеративної Гельвеції», яку в усьому світі знають як Швейцарію. Перед ним відчиняться всі двері. Він здобуде запрошення на конференції в далеких країнах. Будь-які великі фірми запрошуватимуть його до участі в адміністративних нарадах. Майбутнє подружжя Кенігів є блискучим, тоді як у цю саму мить я, одягнена в жахливий водонепроникний комбінезон, втупилася в дорогу, наближаючись до місця, де ми хочемо влаштувати пікнік. Насамперед ми відвідали Римський музей, а потім піднялися на невисокий пагорб, щоб подивитися на руїни. Наші діти гралися. Тепер, коли мій чоловік знає про все, я відчула полегкість. Мені немає потреби весь час прикидатися. «Ходімо трохи побігаємо на березі озера». «А діти?» «Не турбуйся. Вони достатньо виховані, щоб підкоритися нам, коли ми попросимо їх трохи нас почекати». Ми спустилися на берег озера Леман, що його всі чужоземці називають Женевським. Він купив морозиво для дітей, попросив, щоб вони сіли на лаву і посиділи там, поки тато і мама трохи побігають, щоб розім'ятися. Старший син поскаржився, що не знайшов свій iPad. Мій чоловік повернувся до автомобіля і знайшов клятий пристрій. Від цієї миті наші діти не відривалися від екрана. Вони не мали наміру нам докучати, аж поки не вб'ють максимальну кількість терористів в іграх, які, здавалося, створені для дорослих. Ми почали бігати. З одного боку сади, а з другого – чайки та човни, на які налітав містраль. Вітер не вщух ні на 3-й день, ні на 6-й, і вже наближався до 9-го, коли він зникне на короткий час, забравши із собою синє небо та гарну погоду. Ми бігли по стежці хвилин 15. Ніон уже залишився позаду, і час було повернутися назад. Я давно не робила вправи. За 20 хвилин бігу я зупинилася. Не могла більше. Вирішила пройти решту відстані звичайною ходою. «Не бійся, ти витримаєш!»
Підбадьорив мене чоловік, стрибнувши на те саме місце, де я зупинилася, і не втративши ритму: «Не зупиняйся! Біжімо до кінця!» Я нахилилася вперед і вперлася руками в коліна. Серце розривалося. Провина моїх безсонних ночей. Він проминув мене і побіг далі. «Біжімо! Ти витримаєш! Твоя проблема в тому, що ти зупинилася. Зроби це для мене, для дітей. Робити вправи – це не просто бігти. Це також знати, що існує лінія, до якої ти мусиш добігти. І ти не повинна зупинятися посередині». Про що він говорить? Про мій смуток, якого я не можу позбутися? Він наблизився до мене, узяв мене за руки і лагідно їх струснув. Я стомилася від бігу, але почуваюся ще більш стомленою, коли намагаюся чинити опір. Роблю те, чого він вимагає від мене. Нам залишилося пробігти ще 10 хвилин, і ми побігли разом. Проминули афіші з фотографіями кандидатів до Державної ради, на які я не звернула уваги, коли бігла вперед. Між світлинами була і світлина Жакоба Кеніга, який усміхався в камеру. Я прискорилася. Чоловік здивувався, але також побіг швидше. Ми добігли до місця нашого старту за 7 хвилин замість 10. Діти не зрушили з місця. Попри чудовий краєвид навколо з горами, чайками, Альпами на обрії, вони мов приклеїлися очима до екрана пристрою, який пожирає душі. Мій чоловік рушив до них, а я побігла далі. Він подивився на мене здивованим, але водночас і щасливим поглядом. Певно, уявив собі, що його слова справили ефект, і я наповнила своє тіло необхідною дозою ендорфіну, який розливається в крові завжди, коли люди займаються інтенсивними вправами, наприклад, бігають або переживають оргазм. Найголовніші характеристики цього гормону – поліпшення настрою, поліпшення діяльності імунної системи, відвернення передчасної старості, але насамперед створення відчуття ейфорії та втіхи. Проте нічого подібного ендорфін не витворяє зі мною. Він лише додав мені сили бігти далі, до самого обрію, залишивши все позаду. Чому я маю таких чудових дітей? Чому зустріла свого чоловіка і закохалася в нього? Якби він не перетнувся з моїм життям, хіба не була б я тепер вільною жінкою? Я божевільна. Мені треба бігти, не зупиняючись до найближчої психіатричної лікарні, бо про таке люди не повинні думати. Але я думаю. Я бігла ще кілька хвилин і повернула назад. Під час бігу мене раптом вжахнула можливість, що моє прагнення до свободи стане реальним, і я не побачу більше нікого, коли повернуся в парк Ніона. Але вони там є. З усмішкою зустрічають повернення матері і коханої дружини. Я обіймаю їх. Я спітніла, відчуваю, що моє тіло і моя свідомість брудні, але поза тим міцно пригортаю їх до своїх грудей. Попри те, що відчуваю, або радше попри те, чого не відчуваю. Ти не обираєш свого життя, це воно тебе обирає. І ти не розумієш, чому іноді воно тобі дарує радість, а іноді смуток. Ти приймаєш те, що воно тобі дає, і живеш далі. Ми не обираємо своє життя, але вирішуємо, що нам робити із радістю та смутком, які від нього маємо. Цього недільного вечора я перебуваю в резиденції партії з професійного обов'язку. Я зуміла переконати свого шефа, що мені треба там бути, і тепер намагаюся переконати себе саму. Уже 17 година 45 хвилин, і люди починають відзначати минулий день. Усупереч тому, що я собі уявляла у своїх хворобливих думках,
ніхто з обраних кандидатів не має наміру давати прийом. Тому цього разу я не матиму можливості відвідати дім Жакоба і Маріанни Кенніг. Прибувши до резиденції, я дістала перші відомості. Понад 45% громадян нашої держави взяли участь у голосуванні, що є рекордом. Перше місце здобула жінка, а Жакоб вийшов на почесне третє, що надає йому право увійти в уряд, якщо партія теж ухвалить таке рішення. Головна зала була прикрашена жовтими і зеленими кульками. Люди вже випивали, і деякі подавали мені переможні знаки, певно сподіваючись, що завтра їхню реакцію буде опубліковано в газеті. Але фотографи ще не прибули. Сьогодні неділя і чудовий день. Жакоб мене побачив і відразу відвернув погляд, шукаючи, з ким можна поговорити про сьогоднішні події. І я можу тільки уявити собі, які вони нудні і нецікаві. Я повинна працювати або принаймні удавати, що працюю. Дістаю магнітофон, блокнот і ручку. Переходжу з одного боку зали до іншого, збираючи декларації на кшталт «Тепер ми зможемо ухвалити декрет про імміграцію» або «Виборці зрозуміли, що минулого разу зробили помилковий вибір і тепер обрали мене». Велика переможниця стверджує: «Голосування жінок було фундаментальним для мене». Леман Бле з місцевого телебачення влаштував свою студію в головній залі. Його політична представниця, невиразний об'єкт бажання 9 чи 10 присутніх тут чоловіків, ставить інтелігентні запитання, але замість відповідей вислуховує заздалегідь заготовлені фрази, схвалені асистентами. У якусь мить Жакоба Кенніга покликали на вечерю, і я спробувала наблизитися до нього, аби почути, що він каже. Але якась жінка перепинила мене. «Я пані Кенніг. Жакоб багато розповідав мені про вас». Яка жінка? Білява і синіми очима, в елегантному чорному кардигані з червоним шарфом фірми Ерме. До речі, це єдина річ, виробника якої можна впізнати. Усі інші деталі її одягу, безперечно, були пошиті найкращим стилістом Парижа, чиє ім'я тримається в таємниці, щоб уникнути копій. Я задля компліменту намагаюся вдати подив. «Жакоб розповідав вам про мене?» Я брала в нього інтерв'ю, а через кілька днів ми разом пообідали. Хоч журналісти не повинні висловлювати свою думку про тих, у кого вони беруть інтерв'ю, я вважаю вашого чоловіка людиною мужньою, адже він витримав спробу шантажу. Маріанна, або мадам Кенніг, як вона відрекомендувалася мені, вдала, ніби зацікавлена моїми словами. Либонь, вона знає більше, аніж показують її очі. То Жакоб розповідав їй про нашу зустріч у парку живої води? Запитати мені в неї про це? Інтерв'ю з телевізійником Леманом Бле вже розпочалося, але їй, здавалося, було зовсім нецікаво слухати, що там казав їй чоловік, бо вона, безперечно, знала це на пам'ять. Безперечно, це вона вибрала для нього голубу сорочку і краватку попелястого кольору, фланелевий піджак досконалого крою, годинник, який він носив на руці. Не такий дорогий, щоб здаватися предметом хизування, і не такий дешевий, щоб демонструвати зневагу до однієї з головних галузей індустрії нашої країни. Я запитала, чи вона готова зробити якусь заяву. Вона сказала, що коли я маю на увазі її працю як асистентки професора філософії у Женевському університеті, це буде для неї приємністю. Але звертатися до неї як до дружини щойно вдруге обраного депутата було б абсурдом.
Мені здалося, вона провокує мене, і я вирішила відплатити їй тією самою монетою. Я сказала, що захоплююся почуттям її гідності. Вона знає, що її чоловік має роман із дружиною свого друга, а проте не вчинила скандалу. Навіть тоді, коли ця історія з'явилася в газетах напередодні виборів. Навпаки, коли йдеться про секс за обопільною згодою, у якому немає місця для кохання, то я перебуваю на боці свободи у стосунках. Чи вона на щось натякає? Мені не вдається подивитися прямо в сині прожектори її очей. Я лише відзначила, що макіяжем вона не зловживає. Їй це не потрібно. «І я навіть скажу вам більше», – додала вона. «Це була моя думка – повідомити вашу газету через анонімного інформанта і оприлюднити цю історію за тиждень до виборів. Люди швидко забули про невірність, але назавжди запам'ятали, з якою мужністю він заперечив корупцію, навіть наразившись на ризик створити проблему у своїй родині». Вона засміялася зі своєї останньої фрази і попросила, щоб цю заяву не публікували в газеті. Я сказала, що за правилами журналістики люди зазвичай просять не публікувати щось, перш ніж заговорять нехай там про що. Журналіст або погоджується задовольнити їхні прохання, або ні. Коли про це просять згодом, то це те саме, що намагатися зупинити листок, який упав у річку і пливе туди, куди несе його течія. Листок уже неспроможний мати власну думку. «Але ж ви погодитеся з моїм проханням, хіба ні? Ви ж не маєте найменшого інтересу зашкодити моєму чоловікові». За менш ніж 5 хвилин розмови між нами виникла відверта ворожість. І з певним невдоволенням я погодилася не публікувати її заяв. Вона зафіксувала у своїй дивовижній пам'яті, що наступного разу має просити не публікувати свої заяви заздалегідь. З кожною хвилиною я довідувалася про щось нове. З кожною хвилиною наближалася до його амбіцій. До його амбіцій. Бо Жакоб сказав мені, що він нещасливий у житті. Вона не відривала очей від мене. Я вирішила повернутися до ролі журналіста і запитала, чи не хоче вона додати ще щось. Чи вона готувала вдома святковий вечір для найближчих друзів? «Звичайно, ні. Ви тільки уявіть собі, скільки в мене було роботи. А крім того, він уже обраний. Свята та вечірки треба влаштовувати раніше, щоб забезпечити голоси». Я знову відчула себе ідіоткою, але треба було поставити ще одне запитання. «Жакоб щасливий?» І тоді я побачила, що добулася до суті. Мадам Кенніг подивилася на мене поблажливо і відповіла, роблячи паузи між словами, ніби була професором і читала мені лекцію. «Звичайно, він щасливий. Невже ви могли уявити собі, що ні?» Ця жінка заслуговувала, щоб її стратити і четвертувати. Нас одночасно урвали. До мене звернувся асистент, який хотів відрекомендувати мене переможниці. До Маріани підійшов хтось, щоб її привітати. Я сказала, що мені було приємно познайомитися з нею. Я хотіла ще додати, що за іншої нагоди хотіла б довідатися більше, без публікації, звичайно, про її ставлення до сексу з дружиною друга, якби в ньому було кохання, але часу на це вже не було. Я подала їй свою візитівку, адже наша розмова потребувала якогось завершення, але вона мені своєї не дала. Проте, перш ніж я відійшла, вона взяла мене під руку і сказала, звертаючись до асистента переможниці і суб'єкта, який підійшов привітати її з перемогою чоловіка. «Я щойно розмовляла з нашою подругою, яка обідала з моїм чоловіком.
Вона прикро мене здивувала. Вона вдає із себе сильну особу, насправді є дуже слабкою. Прикидається впевненою в собі, марнуючи час на запитання до себе, що думають інші про неї та про її працю. Певно, це особа неймовірно самотня. Як ти знаєш, Люба, ми, жінки, наділені надзвичайно гострим шостим чуттям, аби збагнути, хто загрожує нашим взаєминам. Хіба не про це йдеться? Може, і так, відповіла я без жодних емоцій. На обличчі асистента з'явився вираз невдоволення. Переможниця чекала на мене. Але вона не має найменшого шансу, завершила свою промову Маріана. І подала мені руку. Я подякувала їй і пішла геть, нічого не намагаючись пояснити. Протягом усього ранку в понеділок я телефонувала на мобілку Жакоба. Ніхто не відповідав. Певно, мій номер у нього заблокований. Я телефонувала йому кілька разів, але відповіді не було. Я зателефонувала його асистентам. Вони повідомили мені, що він надзвичайно заклопотаний першого дня після виборів. Я розумію, але мені конче треба поговорити з ним, і я намагатимуся пробитися до нього. Я застосувала стратегію, до якої вдаюся нерідко – використати мобілку сторонньої особи. Після 2 гудків Жакоб відповів. «Це я. Мені треба терміново з тобою зустрітися». Жакоб відповів так, як я й сподівалася. Сказав, що сьогодні це, мабуть, не вдасться, але він зателефонує мені. «Це твій новий номер?» «Ні, я позичила цю мобілку, бо ти не відповідав на мої дзвінки». Він засміявся, наче розмовляв про щось надзвичайно важливе. Мабуть, перебував в оточенні людей і маскувався. «Хтось зробив фото у парку і хоче шантажувати мене», – набрехала я. Я хотіла це сказати йому, що це його провина, що він затягнув мене в цю історію. Люди, які обрали його, думаючи, що таке сталося з ним лише один раз, будуть глибоко розчаровані. Хоч його і обрали до Державної ради, він може втратити шанс стати міністром. «З тобою все гаразд?» Відповідаю, що так, і вимикаю телефон, попросивши, щоб він повідомив мене, коли ми зможемо зустрітися завтра. Зі мною все чудово. Та і як зі мною може бути не чудово? Адже нарешті я маю щось таке, що може розважити в моєму нудному житті. І мої безсонні ночі вже не наповнюють розпачливі неконтрольовані думки. Тепер я знаю, чого хочу. Я маю ворогиню, яку повинна знищити. І маю мету, до якої хочу добутися. Чоловіка. Це не кохання. Хоч, можливо, до цього йдеться, але поки що я цього не бачу. Моє кохання належить мені, і я вільна запропонувати його тому, кого добре розумію, нехай він навіть на нього не відповість. Звичайно, було б ліпше, якби так сталося, але якщо не станеться, то терпіння. Я не могла опертися, щоб не впасти в той колодязь, у якому перебуваю, бо знаю, що на його дні є вода, жива вода. Мені стало радісно, коли я подумала те, що подумала. Я вільна покохати будь-якого чоловіка на світі. Я можу зробити це, ні в кого не питаючи дозволу. Скільки чоловіків уже закохувалися в мене без відповіді? І навіть тоді вони переслідували мене, упадали коло мене, принижувалися в присутності друзів і ніколи не гнівалися на мене. Коли вони знову зустрічалися зі мною, я ще була в їхніх очах сяйвом недосягнутої перемоги, до якої вони прагнутимуть протягом усього життя. Якщо вони так діяли, чому я не можу поводитися так само? Це дуже цікаво.
змагатися за кохання, яке ти не маєш шансу здобути. Це може бути невеселою справою. Може залишити на тобі глибокі і невиправні позначки. Але це цікаво, а надто для особи, яка прожила кілька років зі страхом наразити себе на ризик і не раз відчувала жах перед тим, що вона не зможе контролювати все довкола. Більше не стримуватимуся. Цей виклик мене врятує. Півроку тому ми купили нову пральну машину і задля того, щоб вона працювала нормально, мусили змінити місце каналізації. Мусили перенести її на інший поверх і перефарбувати стіну. Зрештою, це місце стало кращим, ніж кухня. Щоб уникнути такого контрасту, ми переобладнали кухню. Тоді побачили, яка стара наша вітальня. Оновили залу, і вона стала кращою, ніж кабінет, який не знав змін протягом років 10. Ми взялися за кабінет. Незабаром перебудова поширилася на весь дім. Сподіваюся, те саме відбувається в моєму житті. Маленькі події призведуть до великих змін. Я змарнувала досить багато часу, вивчаючи життя Маріанни, що відрекомендувалася мені як пані Кенніг. Народилася вона в багатій родині, якій належала одна з найбільших фармацевтичних компаній світу. На фотографіях в інтернеті вона завжди елегантна, хоч у соціальному середовищі, хоч на спортивних заходах. Вона ніколи не буває вдягненою гірше або краще, ніж того вимагає нагода. Вона ніколи не поїхала б до Ніона у водонепроникному комбінезоні і не пішла б у сукні від Версаче до нічного клубу, де повно молоді, як зробила я. Схоже, вона є тією жінкою, якій заздрять уся Женева та її околиці. Хоч вона спадкоємиця великого статку і одружена з одним із найуспішніших політиків, вона має власну кар'єру як асистентка професора філософії. Написала 2 дисертації, одну з яких «Вразливість і психоз після звільнення зі служби», захистила як докторську і опублікувала в університетському видавництві Женеви. 2 її праці надруковані в авторитетному журналі «Зустрічі», на сторінках якого можна знайти статті Адорно і Піаже. Вона має власну сторінку у франкомовній версії Вікіпедії, хоч та і оновлюється нечасто. Там її описують як фахівця з агресії, конфліктів і сварок у будинках відпочинку романської Швейцарії. Вона, либонь, розуміється на агонії та екстазі людських створінь. І це таке глибоке розуміння, що її не зміг шокувати секс за домовленістю її чоловіка. Вона блискучий стратег, бо умовила одну традиційну газету повірити анонімним інформаторам, яких ніколи не слід сприймати серйозно і яких не так багато у Швейцарії. Я сумніваюся, що вона ідентифікує себе як джерело. Схильна до маніпулювання. Зуміла перетворити те, що могло стати руйнівним, на урок толерантності і співучасті між подружжям і на боротьбу проти корупції. Завбачлива. Досить розумна, аби почекати з народженням дітей. Ще є час. А поки що вона може конструювати собі будь-що, не боячись, що її турбуватиме дитячий плач посеред ночі або сусіди наполягатимуть, щоб вона покинула роботу і приділяла більше уваги дітям. Бо саме це постійно торочать мені наші сусіди. Наділена досконалим інстинктом. Не бачить у мені загрози. Попри видимість, я не становлю небезпеки ні для кого, окрім самої себе. Ось яку жінку я маю намір знищити. І без найменшої жалості. Бо це не та бідолашна, яка мусить прокидатися о 5 ранку, щоб піти працювати в центрі міста, ніким не побаченою,
помираючи від страху, аби одного дня не відкрили, що вона перебуває тут нелегально. Не Мегера, одружена з можновладцем з Організації Об'єднаних Націй, що постійно перебуває на святкуваннях, роблячи все можливе, аби показати, що вона багата і щаслива, хоч усім відомо, що її чоловік має коханку на 20 років молодшу за неї. Не є вона і коханкою можновладця з Організації Об'єднаних Націй, яка перебуває на організаційній роботі, і, хоч працює добре і старається, ніхто ніколи не визнає її заслуг, бо в неї роман із начальником. Вона не є самітньою могутньою виконавицею, що мусила переїхати жити в Женеву через переміщення Світової організації торгівлі, де всі дуже серйозно сприймають сексуальні чіпляння і не сміють звести очі одне на одного. Та, що вночі дивиться на стіну величезного орендованого особняка і іноді наймає хлопця зі своїх підлеглих, щоб він її розважив і примусив забути, що їй доведеться прожити решту життя без чоловіка, без дітей і без коханців. Ні, Маріана не вкладається в жодну із цих схем. Вона жінка, наповнена життям. Мені спалося краще. Я маю зустрітися із Жакобом до кінця тижня. Принаймні він пообіцяв мені, що ми зустрінемося, і я сумніваюся, що в нього вистачить зухвалості порушити свою обіцянку. Він нервувався під час нашої єдиної розмови по телефону в понеділок. Мій чоловік вірить у те, що субота, проведена в Ніоні, була для мене корисною. Він і не здогадується, що саме в той день я зрозуміла, що саме завдавало мені прикрості – відсутність пристрасті, брак пригод. Одним із двох симптомів, які я в собі помітила, було щось подібне до психологічного аутизму. Мій світ, раніше просторий і сповнений можливостей, почав звужуватися, бо зростала потреба в безпеці. Чому так? Певно, це спадщина, яку ми дістали від наших предків, що жили в печерах. Групи, спроможні себе захистити, одинаки гинуть. Та навіть знаючи, що ми перебуваємо в групі, неможливо проконтролювати все, наприклад, волосину, яка випадає, або клітину, що божеволіє і перетворюється на ракову. Але фальшиве відчуття безпеки примушує нас забути про це. Чим виразніше бачимо ми межі нашого життя, тим ліпше. Навіть якщо це лише психологічна межа, навіть якщо в глибині душі ми знаємо, що рано чи пізно смерть прийде по нас, не питаючи дозволу, ми вчинимо добре, вдаючи, що все тримаємо під контролем. Останнім часом мій дух був збуреним і розхвильованим, як море. Я проаналізувала свій шлях до сьогодні, і мені здалося, що я здійснила трансокеанську подорож на крихкому плоті під час великого шторму. Чи я виживу? Запитую себе тепер, коли все ніби заспокоїлося. Звичайно, виживу. Мені доводилося переживати бурі раніше. Я склала список речей, на яких мушу зосередити увагу, коли знову відчую ризик провалитися в чорну яму шаленого урагану. Гратися зі своїми дітьми, читати історії, що навчають як їх, так і мене, бо історії не мають віку. Дивитися в небо. Випити кілька келихів холодної, як лід, мінеральної води. Цей засіб здається дуже простим, але я відчуваю себе відродженою завжди, коли це роблю. Готувати їжу. Це найкраще і найдосконаліше мистецтво. Воно змішується з нашими 5 чуттями і ще з одним – необхідністю давати все найкраще, що ми маємо. Це мої найулюбленіші ліки. Скласти список своїх протестів.
Це для мене справжнє відкриття. Щоразу, коли мене дратує якась річ, я протестую і занотовую її. Наприкінці дня розумію, що дратувалася даремно. Усміхатися навіть тоді, коли хочеться плакати. Це найважче з усього списку, але можна звикнути. Буддисти кажуть, що усмішка, навіть приліплена на обличчя, хоч би якою фальшивою вона була, зрештою освітлює душу. Митися двічі на день, а не один раз. Шкіра сохне від того, що в міському водогоні багато вапна та хлору, але зайве миття компенсує цей негативний результат, бо омиває душу. Проте все це працює лише тому, що тепер я маю мету – підкорити чоловіка. Я наче тигриця, загнана в глухий кут. Єдине, що мені залишається – це люто атакувати. Нарешті я маю дату і час зустрічі. Завтра о 15-й годині в ресторані Campo de Golfi de Cologni. Наша зустріч могла відбутися в будь-якій таверні міста або в будь-якому барі на одній із поперечних вулиць, які виходять на головну, і, можна сказати, єдину, комерційну вулицю міста, але він обрав ресторан Campo de Golfi посеред дня. Бо о цій годині ресторан порожній, і ми матимемо приватнішу атмосферу. Мені треба знайти пристойне виправдання для мого шефа, але це не проблема. Зрештою, я написала кілька статей про вибори, які передрукувала більшість газет країни. Місце затишне. Певно, його насамперед привабило це. Місце романтичне, подумала я зі своєю дурною манією вірити у все, що мені до вподоби. Осінь розмалювала дерева в різні кольори золотавих відтінків. І, можливо, я запрошу Жакоба на прогулянку. Мені краще думається, коли я в русі. А ще краще, коли біжу, як було в Ніоні. Але не думаю, що це буде можливо. Ха-ха-ха. Цього вечора ми повечеряли вдома плавленим сиром, який називаємо раклет, зі шматками сирого бізонячого м'яса, зготовленого на рашпері, і традиційною смаженою картоплею зі сметаною. Моя родина запитала, чи ми щось святкуємо, і я сказала, що так. Той факт, що ми перебуваємо разом і можемо спокійно повечеряти. Потім я прийняла другу ванну за день, дозволивши, щоб вода змила всю тривогу. Наклала собі крем і пішла у кімнату дітей, щоб почитати їм казку. Їхні пігулки здалися мені надто твердими. Їх треба було б заборонити дітям, молодшим за 15 років. Я наказала їм не ковтати цих пігулок. Вони неохоче підкорилися, бо звикли до них. Узяла книжку із казками, розгорнула її навмання і стала читати. Протягом льодовикового періоду багато тварин помирали від холоду. Тоді дикобрази вирішили об'єднатися, у такий спосіб вони зігрівали і захищали одне одного. Але колючки ранили найближчих тварин, а надто тих, які давали найбільше тепла. Тому вони розійшлися і стали жити самотою. І знову стали помирати від холоду. Тоді їм довелося робити вибір – або зникнути з поверхні землі, або терпіти колючки ближнього. Вони виявили мудрість і об'єдналися, навчилися терпіти невеличкі рани, які діставали від колючок сусіда, позаяк важливішим для них було його тепло. І в такий спосіб вони вижили. Діти запитали, коли зможуть побачити справжнього дикобраза. Вони є в зоопарку? Я не знаю. А що таке льодовиковий період? Період, коли було дуже холодно. Як узимку?
Так, але то була зима, яка ніколи не закінчувалася. А чому вони не повиривали свої колючки, перш ніж притулятися одне до одного? О Боже, мені треба було вибрати іншу казку. Я погасила світло і заспівала їм народну пісню одного альпійського села, погладжуючи обох. Незабаром діти спали. Мій чоловік знайшов для мене валідол. Я завжди мала звичай відмовлятися від ліків, боячись стати від них залежною, але завтра мені треба бути у формі. Я ковтнула 10 мг транквілізатора і провалилася в глибокий сон. Опівночі не прокинулася. Я прийшла на місце зустрічі раніше, проминула ряд будинків, які заступали гольф-клуб, і вийшла в сад. Пройшла до дерев у кінці і вирішила максимально використати цей сонячний полудень. Меланхолія. Це перше слово, яке спадає мені на думку, коли приходить осінь. Бо я знаю, що літо минуло, дні ставатимуть дедалі коротшими, а ми не живемо в чарівному світі дикобразів у льодовиковий період. Ніхто не витримає найменшої рани, якої завдадуть йому інші. Якщо ми довідаємося, що в інших країнах люди помирають від холоду через затори на дорогах і закриті аеропорти, то розпалимо вогонь у печах, дістанемо із шафи теплі ковдри. Це відбувається лише в тому світі, який ми створюємо. Природа показує нам чудові краєвиди. Дерева, колись такі схожі одне на одне, набувають індивідуальності і утворюють ліси, що складаються з тисячі різних відтінків кольору. Частина її життєвого циклу наближається до кінця. Усе відпочиватиме протягом певного періоду і воскресне навесні у квітах. Немає кращого часу, аніж осінь, щоб почати забувати речі, які завдають нам прикрості. Дозволити, щоб вони опадали з нас, як сухе листя, прагнути повернутися до танців, користуватися кожним промінчиком сонця, нагрівати тіло і душу його променями, перш ніж воно засне і перетвориться на слабеньку лампаду в небі. Я здалеку побачила, що він прийшов. Шукав поглядом мене в ресторані, на терасі і підійшов до бармена, який показав рукою в моєму напрямку. Тоді Жакоб зробив знак, що побачив мене. Я повільно рушила до клубу. Мені хотілося, щоб він оцінив мою сукню, мої черевики, мій демісезонний піджак, мою ходу. Хоч серце в мене калатало, я не могла дозволити собі втратити ритм. Я намагалася знайти потрібні слова. З якої таємничої причини ми вирішили сьогодні зустрітися? Чому ми обоє контролюємо себе, хоч і знаємо, між нами щось є? Може, боїмось спіткнутися і упасти, як уже траплялося кілька разів? Коли я йшла, мені здавалося, я заглиблююся в тунель, із якого ніколи не знайду виходу. Той, хто замінює цинізм пристрастю, сприймає свою перемогу з іронією. Що він думає, дивлячись, як я наближаюся до нього? Чи повинна я пояснити йому, що ми не маємо боятися, що якщо зло існує, то воно ховається в наших страхах? Меланхолія. Це слово перетворює мене на романтичну жінку і робить молодшою з кожним кроком. Я й далі шукаю потрібні слова, щоб сказати їх, коли він буде переді мною. Найкраще не шукати їх, а промовити легко і природно. Вони тут, зі мною. Я можу не впізнавати, не приймати їх, але вони могутніші за мою потребу контролювати все. Чому я не хочу почути свої власні слова, перш ніж промовлю їх перед ним? Це страх? Чи те, що є гіршим, аніж сіре життя, у якому всі дні однакові? Аніж страх, що все зникне,
включно з моєю душею, і я залишуся абсолютно самотня в цьому світі після того, як мала все, аби бути щасливою. Я бачу, як на тлі сонця ковзають тіні листя, яке падає з дерев. Те саме відбувається всередині мене. Там упало все, що мало впасти. Упав бар'єр, захист зруйнований, стіна обвалилася, і моє серце, заховане за всім цим, бачить світло осені і радіє йому. Про що розмовлятимемо ми сьогодні? Про музику, яку я слухала в машині, коли їхала сюди? Про вітер у гіллі дерев? Про умови людського життя з усіма його суперечностями, темрявою і спокутою? Ми поговоримо про меланхолію, і він скаже, що це сумне слово. А я заперечу, що ні, що воно ностальгічне, воно повідомляє нам щось забуте і розповідає, якими ми є слабкими, коли вдаємо, ніби не бачимо дорогу, по якій вело нас життя, не питаючи дозволу, коли заперечуємо нашу долю, бо вона веде нас у напрямку щастя. А все, чого ми хочемо, це безпека та впевненість у собі. Ще кілька кроків. Ще падають кілька бар'єрів. Більше світла проникає в моє серце. Більше в моїй голові не виникає наміру контролювати нехай там що, а лише прожити цей вечір, який уже ніколи не повториться. Мені не треба переконувати його ні в чому. Якщо він не зрозуміє мене тепер, то зрозуміє згодом. Це лише питання часу. Попри холод, ми прилаштовуємося на веранді. Він зможе тут курити. Спочатку він намагатиметься захищатися, розпитуючи про фото, яке хтось зробив у парку. Ми поговоримо про можливість життя на інших планетах, про присутність Бога, якого ми часто забуваємо у тому житті, яким живемо. Поговоримо про віру, про чудеса і про зустрічі, які відбулися ще тоді, коли ми не народилися. Посперечаємося про вічну боротьбу між наукою і релігією. Побалакаємо про кохання, у якому ми бачимо водночас бажання і погрозу. Він наполягатиме, що моє визначення меланхолії не є коректним, але я мовчки питиму чай, дивлячись, як сонце опускається за гори Юри, радіючи, що залишаюся живою. Поговоримо ми і про квіти, хоч видимими для нас будуть ті, які ми побачимо в барі, доставлені сюди з оранжереї, яка вирощує їх партіями. Але приємно говорити про квіти восени. Це відроджує в нас надію на прихід весни. Залишається пройти кілька метрів. Стіни обвалюються остаточно. Моє друге народження завершилося. Я підійшла до нього і привітала традиційними 3 поцілунками, як велить швейцарська традиція. Завжди, коли у своїх подорожах даю 3-й, люди лякаються. Я помітила, що він геть знервований, і запропонувала сісти на терасі. Атмосфера там буде приватнішою, і він зможе курити. Офіціанта я вже попередила. Жакоб замовив кампарі з тоніком, а я попросила принести мені чай, як і запланувала. Щоб допомогти йому розслабитися, я заговорила про природу, про дерева і про їхню красу, яка безперервно змінюється. Навіщо ми намагаємося мислити, як завжди? Це неможливо, це неприродно. Чи не краще дивитися на природні зміни як на джерело пізнання, а не як на щось спрямоване проти нас? Він не перестає нервуватися. Відповідає мені автоматично, ніби хоче якнайшвидше закінчити розмову, але я йому цього не дозволю. Це унікальний день у моєму житті, і його слід шанувати. Я розмовляю з ним про ті речі, які спадали мені на думку, коли я йшла йому назустріч.
промовляю ті слова, над якими не маю контролю. Мене вельми дивує, що вони повторюються з великою точністю. Я заговорила про домашніх тварин. Запитала, чи він розуміє, чому люди так прихиляються до них. Жакоб дав передбачувану відповідь, що природно дозволила мені поставити наступні запитання. Чому так важко погодитися з тим, що люди такі різні? Чому закони, запозичені в інших племен, ми не просто сприймаємо як культурні відмінності, а вони роблять наші життя багатшими і цікавішими? Але Жакоб відповів, що стомився розмовляти про політику. Тоді ми заговорили про акваріум, який я бачила в школі дітей. Усередині плавала риба, яка робила кола, притискаючись до скла. І я сказала собі, вона не пам'ятає, з якого місця почала кружляти і ніколи не допливе до кінця. І саме тому ми так любимо риб у акваріумах. Вони нагадують нам наше життя. Добре нагодовані, але не спроможні вибратися за скляні стінки. Він запалив ще одну сигарету. Тоді я раптом усвідомила, що говорю протягом тривалого часу в трансі світла і миру, не давши йому бодай хвилини, щоб він міг висловити свої думки. Про що б йому хотілося поговорити? «Про фотографію, про яку ти мені збрехала», – обережно відповів він, бо помітив, що я була надзвичайно вразлива. Про фотографію? Звичайно ж, вона існує. Вона вигравіювана вогнем на металі в моєму серці, і я зможу погасити той вогонь лише тоді, коли дозволить мені Бог. Але та світлина дивиться на все власними очима, бо всі бар'єри, що затуляли моє серце, падали, поки я наближалася до тебе. «Ні, ні», – каже він мені, бо не знає цього шляху, але я вже виходила на нього кілька разів, як у минулому, так і тепер. Але він відмовлявся погоджуватися з цим. І, думаю, я теж чинила опір. Ми однакові. Але нехай не турбується, я його проведу. Після того, як я все це сказала, він делікатно взяв мене за руку, усміхнувся і устромив кинджал. «Ми вже з тобою не підлітки. Ти чудова людина і, наскільки мені відомо, маєш гарну родину. Ти, либонь, хочеш вилікувати своє подружнє життя?» На мить я розгубилася. Але потім підвелася і пішла до свого автомобіля. Без сліз, не попрощавшись, не озираючись. Я нічого не відчувала, не думала ні про що. Сіла в машину і поїхала вулицею, не знаючи, куди мені їхати. Ніхто мене не чекає в кінці мого маршруту. Меланхолія перетворилася на апатію. Я мусила повзти зі швидкістю черепахи, щоб їхати далі. Через 5 хвилин я опинилася перед замком. Я знала, що тут відбулося. Хтось віддав життя страховищу, відомому до сьогодні, хоч ніхто не знає імені жінки, яка його народила. Ворота в сад зачинені. Ну то й що? Я можу увійти крізь хвіртку в загорожі. Можу сісти на холодну лаву і спробувати уявити, що тут сталося 1817 року. Мені треба розвіятися, забути про все, чим я надихалася раніше, і зосередитися на чомусь іншому. Я уявила собі той день багато років тому, коли власник цього замку, англійський поет Лорд Байрон, вирішив оселитися тут на вигнанні. Його ненавиділи як на Батьківщині, так і в Женеві, звинувачуючи в організації оргій і в публічній пиятиці. Він мусив би померти від нудьги, або від меланхолії, або від люті. Не має значення. Має значення, що того самого дня, якогось дня 1817 року,
до нього прибули двоє гостей із батьківщини – поет Персій Біші Шеллі та його 18-річна дружина Мері. Ще один гість приєднався до групи, але я не змогла пригадати його ім'я. Мабуть, вони дискутували про літературу. Певно, нарікали на час, на дощ, на холод ці двоє жителів Женеви, двоє англійських співвітчизників. Їм також бракувало чаю та віскі. Можливо, вони читали одне одному свої вірші та поеми і щедро вихваляли одне одного. І вважали себе такими великими фахівцями, що вирішили побитися об заклад. Мовляв, усі вони повернуться сюди через рік, кожен із книжкою, у якій опишуть долю людини. Та, звичайно ж, коли випарувався ентузіазм їхніх планів і коментарів про те, що людське створіння є повним крахом, вони забули про свою домовленість. Мері була присутня під час цієї розмови. Її не запросили до участі в закладі. По-перше, вона була жінка, а по-друге, ще дуже юна. А проте ця розмова справила на неї глибокі враження. Чому б їй не написати щось бодай для того, щоб згаяти час? Вона мала тему, їй не треба було особливо її розвивати, і мала намір зберегти книжку для себе, коли нарешті напише її. Та коли вони зрештою повернулися в Англію, Шеллі прочитав рукопис і переконав Мері опублікувати його. Більше того, поза як він був уже знаменитим, то вирішив, що звернеться до редактора і запропонує написати передмову до твору. Мері заперечувала, але зрештою погодилася з однієї умови. Її ім'я не буде написане на обкладинці. Початковий наклад у 500 примірників розійшовся дуже швидко. Мері вирішила, що успіх до неї прийшов завдяки передмові Шеллі, але в другому виданні погодилася назвати своє ім'я. Відтоді заголовок роману ніколи не зникав із полиць книгарень усього світу. Він надихав письменників, театральних режисерів, кінематографістів, розпорядників геловінських свят, маскарадних балів. Нещодавно один знаменитий критик написав про нього, що це найкреативніша праця романтизму чи принаймні 200 його останніх років. Ніхто не може пояснити, чому так сталося. Більшість людей ніколи не читали роман Мері Шеллі, але практично весь світ чув розмови про нього. Розповідають історію про Віктора, швейцарського вченого, який народився в Женеві і здобув освіту в різних країнах, щоб зрозуміти світ засобами науки. Ще дитиною він побачив, як блискавка вдарила в дуб, і запитав себе, чи не так почалося життя? Чи не могло воно бути створене внаслідок такого стихійного лиха? Іначе модерна версія Прометея, міфологічної постаті, яка викрала небесний вогонь, щоб допомогти людству. Авторка застосувала вислів «сучасний Прометей» як підназву, але ніхто цього не пам'ятає. Та ж таки людина починає працювати, щоб повторити подвиг Бога. І не випадає сумніватися, що, попри всі її зусилля, справа втікає з-під її контролю. Книжка Мері називається «Франкенштейн». О Боже мій, про якого я мало думаю протягом днів, але якому звіряю свої печалі в години скорботи. Чи зупинилася я тут випадково? Чи твоя невидима і невблаганна рука привела мене до цього і примусила пригадати цю історію? Мері познайомилася із Шеллі, коли їй було 15 років. І хоч він був одружений, її не зупинили суспільні умовності, і вона пішла за чоловіком, якого вважала коханням усього свого життя. 15 років!
і вона вже точно знала, чого хоче. І знала, як цього досягти. Мені 31, щогодини я чогось бажаю і неспроможна цього досягти, хоча змогла піти одного осіннього вечора на побачення, сповнена меланхолії і романтизму, підбадьорюючи себе тим, що я скажу, коли настане слушна хвилина. Але я не Мері Шеллі. Я Віктор Франкенштайн і його монстр. Я спробувала подарувати життя чомусь неживому, і результат був таким самим, як у книжці. Я посіяла жах і руїну. У мене нема більше сліз, нема більше розпачу. Я почуваюся так, ніби моє серце порізане на шматки, а з моїм тілом відбулося те саме, бо я не можу поворухнутися. Стоїть осінь, тому вечір настає рано. Чудова картина призахідного сонця швидко змінюється сутінками. Настала ніч, а я все сиджу там, дивлячись на замок, і бачу, як його відвідувачі приходять дивитися на досягнення буржуазії 19 століття. Де та блискавка, яка дала життя монстру? Блискавка не спалахує. Машин у цьому регіоні мало, а тепер вони ходять ще рідше. Мої діти чекають вечері, а чоловік, який знає про мій стан, незабаром почне непокоїтися. Але я почуваюся так, ніби до моїх ніг прив'язано залізну кулю, і не можу поворухнутися. Хтось може попросити пробачення за те, що розбудив неможливе кохання? Ні, у жодному разі ні. Бо така любов Бога до нас є неможливою. Ми ніколи не посилаємо свої почуття в небо, а Він однаково не перестає нас любити. І Він любив нас так сильно, що послав свого єдиного Сина, аби Той пояснив нам, що любов – це сила, яка рухає сонце і усі зірки. В одному зі своїх послань до коринтян, яке в нашій школі примушували вчити на пам'ять, апостол Павло сказав: «Навіть якби я розмовляв мовами людей і янголів, то якби я не мав любові, то був би схожий на бронзу, яка дзвенить, або на бренькання цимбалів». І всі ми знаємо, чому так. Багато разів ми чули те, що здавалося великими ідеями, спроможними перетворити світ. Але то були слова, сказані без емоцій, слова без любові. Хоч би якими вони були логічними і розумними, вони нас не зачіпають. Павло порівнює любов із пророцтвом, з містеріями, з вірою і з милосердям. Чому любов важливіша, ніж віра? Бо віра – це лише дорога, яка веде нас до найвищої любові. Чому любов важливіша, ніж милосердя? Бо милосердя – це лише один із виявів любові, а все завжди є важливішим, ніж частина. Крім того, милосердя є також однією з багатьох доріг, якими користується любов, щоб примусити людину поєднатися зі своїм ближнім. І всі ми знаємо, що існує багато милосердя без любові. Щотижня відбуваються бали милосердя. Люди платять величезні гроші, щоб купити собі стіл, і хизуються коштовностями та дорогим одягом. Ми віримо, що світ стане кращим, якщо ми надамо цієї ночі велику суму для безпритульних у Сомалі, біженців із Ємену або тих, хто помирає від голоду в Ефіопії. Ми вже не почуваємося винними за жорстоке видовище вбогості, тому не запитуємо, куди діваються гроші, які ми пожертвували тим нещасним. Ті, хто не мав наміру брати участь у таких балах або не мав банківського рахунку, щоб підтримати таку екстравагантність, підходять до жебрака і кидають йому монету. Не вагаючись, дуже легко кинути монету жебракові на вулиці.
загалом набагато легше, ніж не кидати її. Яка велика полегкість лише завдяки одній монеті. Дешево для нас і розв'язує проблеми жебрака. Проте, якщо ми співчуваємо йому по-справжньому, то зробимо набагато більше. Або не зробимо нічого. Ми не кинемо йому монету. І хто знає, відчуття провини за цю вбогість може розбудити справжню любов. Апостол Павло порівнює любов із пожертвою і мучеництвом. Сьогодні я розумію його слова краще, навіть якщо я жінка набагато успішніша у світі, навіть якщо мною більше захоплюються і більше жадають мене, ніж Маріану Кенніг, якщо я не матиму любові у своєму серці, я нічого не досягну. Нічого. В інтерв'ю з митцями і політиками, із соціальними і медичними працівниками я завжди запитую: яка мета вашої праці? Дехто відповідає: створити родину. Інші кажуть: зійти вгору в кар'єрі. Та коли я наполягаю на своєму запитанні і прошу відповісти глибше, то відповідь буде майже автоматичною – покращити світ. Я маю бажання зійти на гору Монблан із маніфестом, надрукованим золотими літерами, і передати його в кожен автомобіль і кожній людині, які доберуться туди. Там буде написано: «Я остерігаю всіх, хто прагне працювати на благо людства. Ніколи не забувайте, що навіть якщо ваші тіла палахкотять ім'ям Бога, але ви не маєте любові, ви не досягнете нічого. Нічого. Ми не зможемо подарувати світу нічого важливішого за відблиск любові у нашому житті. Це найсправжніша мовна універсалія, яка дозволяє нам розмовляти китайською мовою або діалектами Індії. У молодості я багато подорожувала, ретельно виконувала мандрівний ритуал студента. Я бачила країни вбогі і країни багаті. У більшості випадків я не розмовляла місцевою мовою. Але в усіх тих місцевостях мовчазна красномовність любові допомагала мені бути зрозумілою. Послання любові в тому, як я живу, а не в моїх словах і в моїх діях. У своєму посланні до Коринтян Павло повідомляє нам у 3 коротких віршах, що любов складається з багатьох інших речей, як і світло. Ми вивчали в школі, що коли взяти призму і пропустити крізь неї промінь сонця, то цей промінь поділиться на кольори райдуги. Павло показує нам райдугу любові так само, як призма, крізь яку проходить промінь, показує нам райдугу світла. Із яких же елементів складається любов? Це чесноти, про які ми чуємо щодня і можемо практикувати в будь-яку мить. Терпіння – любов терпляча. Доброта – любов добра. Великодушність – любов не знає ревнощів. Смирення – любов не горда, не марнославна. Делікатність – любов не поводиться непристойно. Безкорисливість – не домагається власних інтересів. Толерантність – не втрачає терпець. Невинність – любов неспроможна вчинити зло. Щирість – вона не захоплюється несправедливістю, але радіє істині. Усі ці чесноти пов'язані з нашим щоденним життям, із сьогоднішнім днем, із завтрашнім, із вічністю. Велика проблема полягає в тому, що люди мають звичай усе пов'язувати з любов'ю до Бога. Але як себе виражає любов до Бога? Через любов до людей. Щоб знайти мир у небі, треба знайти любов на землі. Без любові ми нічого не варті. Я люблю, і ніхто не може забрати в мене це почуття.
Люблю свого чоловіка, який завжди мене підтримував. Мені здається також, що я люблю і того чоловіка, якого знала в підлітковому віці. І, йдучи до нього чудового осіннього вечора, я дозволила всім системам мого захисту впасти на землю і не маю наміру їх підбирати. Я стала вразливою, але не жалкую про це. Сьогодні вранці, поки готувала собі філіжанку кави, я дивилася на лагідне зовнішнє світло і знову пригадала, як тоді йшла і запитала себе востаннє. Чи я справді хочу створити собі справжню проблему, щоб відсунути вбік проблеми уявні? Чи я справді закохалася, чи лише замінила фантазією приховані почуття останніх місяців? Ні. Бог не є несправедливим і ніколи не дозволить, щоб я закохалася і не мала можливості розбудити взаємне почуття. Зрештою, кохання вимагає, щоб за нього боролися. І я боротимуся. Шукаючи справедливості, я повинна змагатися зі злом без роздратування і нетерпіння. Коли Маріанна буде далеко від нього, а він перебуватиме близько до мене, Жакоб дякуватиме мені протягом решти життя. Або знову мене покине, але залишить відчуття, що я боролася, поки могла. Я стала новою жінкою. Я шукаю того, хто не прийде до мене цілком добровільно. Він одружений і вірить у те, що будь-який фальшивий крок може завдати шкоди його кар'єрі. Тож на чому я повинна зосередити свою увагу? На тому, щоб розбити його шлюб і щоб він цього не помітив. Я готуюся до своєї першої зустрічі з торговцем. Ми живемо в країні, яка вирішила ізолювати себе від світу і дуже задоволена таким рішенням. Коли ти хочеш навідатися у сільську місцевість навколо Женеви, то повинен чітко усвідомлювати, не існує місця, де ти міг би зупинитися, хіба що гараж якогось знайомого. З цього можна зробити висновок. Не йди туди, чужоземцю, бо видовище озера внизу, високі Альпи на обрії, польові квіти навесні і золотавий колір виноградників, коли приходить осінь – усе це спадщина наших предків, які жили тут, ніколи ніким не потурбовані. Ми хочемо, щоб так тривало, тому не йди туди, чужоземцю. Навіть якщо ти народився і виріс в одному з ближніх міст, нам не цікаво, що ти можеш нам розповісти. Якщо ти хочеш припаркувати автомобіль, залиш його у великому місті, де є для цього багато стоянок. Ми так ізольовані від світу, що досі віримо в загрозу великої ядерної війни. Тому всі будівлі в нашій країні повинні мати антиатомні сховища. Нещодавно один із депутатів запропонував скасувати цей закон, але парламент проголосував проти. Справді, ядерної війни може ніколи й не бути, але хіба хімічна зброя не становить загрози? Ми повинні захищати своїх громадян. Тому дорогі антиатомні сховища будуватимуться і далі, перетворені на винні погреби та склади, поки апокаліпсис не настав. Проте існують речі, що їм ми, попри всі наші зусилля залишатися островом миру, не можемо перешкодити перетинати наш кордон. Наприклад, наркотики. Уряди країн намагаються контролювати шляхи постачання і заплющують очі на тих, хто купує. Хоч ми живемо в раю, хіба ми не переймаємося транспортуванням наркотиків, їхнім використанням та огидними результатами їхніх дій? Наркотики стимулюють продуктивність, як, наприклад, кокаїн, і зменшують напругу, наприклад, гашиш. Проте, щоб не подавати поганий приклад світові, ми теж забороняємо їх і терпимо. Тим часом, коли проблема набуває великого масштабу,
Унаслідок випадковості якась знаменитість або публічна особа прилучається до отрути, як маємо ми зазвичай казати у своїх журналістських колах. Випадок проникає в засоби масової інформації з метою застерегти молодь, повідомити населення, що уряд тримає все під контролем і готовий покарати тих, хто порушує закон. Таке трапляється принаймні раз на рік. І я не думаю, що лише раз на рік яка-небудь важлива особа вирішує зробити перерву у своїй рутинній діяльності і поїхати в тунель під Монбланом, аби купити щось у торговців, які стоять там щодня. Якби цього не було, вони вже позникали б через відсутність клієнтів. Я прибуваю на місце бажаної зустрічі. Родини приходять і відходять, підозрілі суб'єкти перебувають тут, не дозволяючи себе турбувати і не звертаючи уваги на інших, крім тих випадків, коли їх проминає молоде подружжя, що розмовляє чужоземною мовою, або коли чиновник у костюмі трійці перетинає тунель і відразу повертається назад, дивлячись прямо у вічі тим чоловікам. Я проминаю їх уперше, доходжу до протилежної стіни, замовляю мінеральну воду і щось запитую в людини, якої ніколи не бачила. Вона не відповідає мені, занурена у свій світ. Іду назад і знову проминаю тих чоловіків. Я встановлюю з ними візуальний контакт, але їх проминає надто багато людей, що буває рідко. Нині час обіду, і люди мають перебувати в дорогих ресторанах, розкиданих навколо, намагаючись укласти якусь важливу оборудку або звабити туристку, яка приїхала до міста в пошуках роботи. Я трохи зачекала і проминула їх утретє. Знову встановлюю з ними візуальний контакт, і один із них простим кивком голови запрошує мене йти за ним. Ніколи в житті я не уявляла собі, що можу вчинити так, але цей рік надто відрізняється від усіх інших, і мене нічого вже не дивує. Я вдаю цілковиту неуважність і йду за ним. Ми йшли 2 або 3 хвилини до англійського саду. Проминули туристів, які фотографували квітковий годинник, одну з прикметних пам'яток міста. Перетнули невеличку залізничну станцію, потяги якої ходять навколо озера, ніби ми в Диснейленді. Нарешті дійшли до стіни і подивилися на воду. Як ото подружжя, що милується водограєм, височенним фонтаном, який може досягати 100-метрової висоти і який став символом Женеви. Він чекає, поки я щось скажу, але я не певна, що мій голос пролунає твердо, попри мою самовпевнену позу. Я мовчу і примушую його порушити мовчанку. Пиха, сир, папір чи порох? Отакої. Я пропала. Не знаю, що йому відповісти. І він зрозумів, що перед ним початківка. Він випробував мене, і я не витримала випробування. Він засміявся. Я запитала, чи він не думає, що я з поліції. Звісно, ні. Поліція відразу зрозуміла, про що я кажу. Я пояснила йому, що роблю це вперше. Воно й видно. Жінка, вдягнена так, як ви, ніколи не приходить просити чогось для себе. Вона, як правило, приходить за дорученням свого племінника або колеги, у якого закінчився особистий запас. Тому я вирішив привезти вас на берег озера. Ми могли б домовитися про нашу оборудку, поки йшли, і я не втратив би стільки часу, але я хотів би точно знати, чого ви шукаєте. Чи, може, вам потрібна якась рекомендація? Я не думаю, що він згаяв багато часу. Либонь, він помирає з нудьги, стовбичачи в тому підземному тунелі. За той час, поки повз них проходила, я не побачила там жодного зацікавленого клієнта. Ну, гаразд,
Я повторю свою пропозицію мовою, яка, певно, вам зрозуміліша. Гашиш, амфетамін, ЛСД чи кокаїн? Я запитала, чи він має крек або героїн. Він сказав, що ці наркотики заборонені. Я хотіла сказати, що заборонені і ті, які він назвав, проте стрималася. «Це не для мене», – пояснила я, – «для однієї ворогині». «Ви маєте на увазі помсту? Хочете вбити когось передозуванням? Тоді, сеньоро, пошукайте іншого». Він хотів піти, але я затримала його і попросила, щоб він мене вислухав. Сказала, що мій інтерес до цієї справи вже подвоїв ціну на його товар. Та наскільки мені відомо, особа, про яку я згадала, наркотиків не приймає, пояснила я. Але вона серйозно заважає моїй любовній пригоді. Я хочу наставити їй пастку. Це суперечить етиці Бога. Ви тільки подумайте. Продавець товару, що спричиняє залежність і може вбити людину, намагається спрямувати мене на правильну дорогу. Я розповіла йому свою історію. Мовляв, я одружена вже 10 років, маю 2 чудових синів. У нас із чоловіком однакові мобілки, і ось уже 2 місяці я зазираю до його мобілки. А він не користується кодом безпеки? Звісно, ні. Ми довіряли одне одному. Щоправда, його мобілка була певний час заблокована, але потім я виявила там близько 400 текстових послань і кілька фотографій привабливої білявки, на вигляд вельми задоволеної життям. Я вчинила те, чого не хотіла – скандал. Запитала в нього, хто це, і він не став відмагатися. Сказав, що це жінка, у яку він закохався. Він радий, що я відкрила цю історію до того, як він наважився у всьому мені признатися. Таке трапляється дуже часто. Торговець наркотиками перетворився з проповідника євангельських істин на матримоніального радника. Але я продовжила свою розповідь, бо все це вигадувала на місці і сама захопилася своєю історією. Я, мовляв, попросила свого чоловіка покинути дім. Він погодився і назавтра залишив мене з нашими 2 дітьми і подався жити з коханкою. Але вона прийняла його погано, бо їй було набагато цікавіше кохатися із чоловіком одруженим, а не жити з чоловіком, якого вона не обирала. «Жінки, вас неможливо зрозуміти». «Я теж так вважаю». І продовжила розповідати свою історію. Вона сказала, що не готова жити з ним, і закінчила їхні стосунки. Думаю, як буває в більшості випадків, він повернувся додому і попросив у мене пробачення. Я простила його. До того ж, я тільки й хотіла, щоб він повернувся. Я жінка палкої вдачі і не можу жити без чоловіка, якого кохаю. Але тепер, коли минуло кілька тижнів, я помітила, що він знову змінився. Він уже не такий дурний, щоб залишати свою мобілку, тому я не можу довідатися, чи вони знову зійшлися. Але підозрюю, що так. І та жінка, вродлива білявка, незалежна, сповнена чарів і могутності, забирає в мене те, що для мене найважливіше у світі – моє кохання. Ви знаєте, що таке кохання? Я розумію, що ви хочете вчинити, але це дуже небезпечно. Як він може зрозуміти, коли я ще нічого не пояснила? Ви хочете налаштувати пастку для тієї жінки. Ми не продаємо того, що ви хотіли б купити, пані. Але щоб виконати ваш план, знадобилося б не менш як 30 грамів кокаїну. Він дістав мобілку, щось набрав на клавіатурі і показав мені. Це була сторінка із порталу CNN, де було вказано ціну наркотиків.
Я здивувалася, але відкрила, що в зовсім недавньому репортажі йшлося про труднощі, на які наражаються великі картелі. Як бачите, вам довелося б витратити 5 мільйонів швейцарських франків. Чи варто йти на такі витрати? Чи не простіше піти в дім цієї жінки і улаштувати добрий скандал? Крім того, з вашої розповіді я зрозумів, що вона ні в чому не винна. З пастора він перетворився на матримоніального радника, а з матримоніального радника на фінансового консультанта, що намагався застерегти мене від марного витрачання грошей. Я сказала, що згодна піти на ризик. Я знаю, що це справді так, але чому 30 грамів, а не 10? Це мінімальна кількість того, щоб особу визнали торговцем. Покарання для неї набагато суворіше, ніж для споживачів. Ви переконані, що хочете це зробити? Бо дорогою до себе додому або до оселі тієї жінки вас можуть зупинити, і вам не вдасться пояснити, звідки у вас наркотик. Чи справді всі торговці наркотиками такі, чи я зустрілася з якимось особливим? Я згодна була згаяти години на розмову з цим чоловіком, досить жвавим і практичним. Але, схоже, він був надто заклопотаний. Попросив, щоб я повернулася через півгодини з грішми готівкою. Я пішла до банкомата, дивуючись власній наївності. Очевидно, торговці не мають при собі великі суми грошей, бо інакше їх можна було б визнати торговцями. Я повернулася, і він на мене вже чекав. Я обережно передала йому гроші, і він показав мені на сміттєвий ящик із бляхи, який було видно звідти, де ми стояли. «Будь ласка, не дозволяйте, щоб товар потрапив до рук тієї жінки, бо вона може щось наплутати і проковтнути його. Це буде катастрофою». Цей чоловік унікальний. Він думає про все. Якби його настановили директором мультинаціональної компанії, він збив би собі статок, надаючи всілякі переваги акціонерам. Коли я захотіла продовжити розмову, він уже відійшов. Я ще раз подивилася на вказане місце. А що, як там нічого немає? Але ці люди мають високу репутацію і не стануть нею ризикувати. Я підійшла до сміттєвого ящика, розглянулася навколо, узяла конверт із темного паперу, поклала його в сумку і негайно взяла таксі до редакції газети. Сьогодні я запізнюся знову. Я маю при собі доказ злочину. Заплатила цілий статок за товар, який майже нічого не важить. Але як я довідаюся, що той чоловік мене не одурив? Я повинна переконатися, що товар справжній. Я вирішила подивитися 2 або 3 фільми, персонажі яких – наркомани. Мій чоловік здивувався, звідки в мене з'явилася ця цікавість. «Ти ж не думаєш прилучитися до цього?» «Звичайно, ні. Це лише дослідження, потрібне для газети. До речі, завтра я прийду пізно. Я вирішила написати статтю про замок лорда Байрона, і мені треба туди поїхати. Не турбуйся». «Я не турбуюся. Думаю, справи в тебе значно покращилися після того, як ми прогулялися до Ніона. Нам треба подорожувати частіше, можливо, навіть уночі. Наступного разу ми залишимо дітей у моєї матері. Я розмовляв із людьми про твою проблему». Моєю проблемою він, вочевидь, вважає мій стан депресії. З ким же він про це розмовляв? Із другом, що готовий дати яку завгодно пораду, коли досить вип'є? Аж ніяк. Шлюбним терапевтом. Який жах! Про шлюбного терапевта я востаннє почула того жахливого вечора у гольф-клубі. Може, вони вдвох таємно поговорили про це? Можливо, твоя проблема виникла з моєї вини. Я не приділяю тобі уваги, на яку ти заслуговуєш.
Я завжди говорю про роботу або про те, що нам слід зробити. Ми втратили романтику, необхідну для того, щоб родина почувалася щасливою. Дбати лише про дітей не досить. Нам треба чогось більшого, поки ми ще молоді. Чи не поїхати нам знову в Інтерлакен? Пам'ятаєш нашу першу подорож після того, як побралися? Ми могли б здійснити сходження на Юнгфрау і помилуватися краєвидом з її вершини. Шлюбний терапевт. Лише цього мені бракувало. Розмова з чоловіком нагадала мені про давнє прислів'я. Найгірша сліпота – це коли ти не хочеш бачити. Як він може думати, що занедбав мене? Де він запозичив цю божевільну ідею, коли саме я не приймаю його в ліжку нормально, з розкритими обіймами та з розчепіреними ногами? Минуло вже чимало часу відтоді, як ми кохалися по-справжньому. За нормальних подружніх взаємин це вкрай необхідно для стабільності шлюбу, більше, аніж складати плани на майбутнє або говорити про дітей. Інтерлакен нагадує мені про епоху, коли ми гуляли по місту пізно ввечері, бо більшу частину часу залишалися в готелі, кохаючись і п'ючи дешеве вино. Коли ми когось кохаємо, то нам не досить знати лише його душу, ми хочемо знати і його тіло. Це конче необхідно? Не знаю, але інстинкт веде нас туди. І байдуже, у який час це відбувається, і немає правил, які слід шанувати. І немає нічого кращого за відкриття голого тіла, як сором'язливість, що перетворюється на сміливість, як тихий стогін, що переходить у крики або брутальні слова. А тож, брутальні слова. Я маю величезну потребу слухати заборонені і непристойні слова, коли в мені перебуває чоловік. У ці хвилини виникають одні і ті самі запитання. Я не надто тебе затиснула? Хочеш, щоб я встромляв його швидше чи повільніше? Це запитання невчасні, вони бентежать, але становлять частину ініціації, пізнання і взаємної поваги. Надзвичайно важливо розмовляти під час будування цієї досконалої інтимності. Протилежне буде мовчазною і брехливою невдачею. Ось таким має бути шлюб. Ми намагаємося поводитися саме так. У моєму випадку це тривало доти, доки я вперше завагітніла, що сталося майже відразу. І несподівано ми усвідомили, що все змінилося. Віднині секс у нас буде лише вночі, ліпше перед тим, як ми обоє поринемо в сон. Так, ніби це обов'язок, який ми приймаємо, не цікавлячись, чи другий цього хоче. Якщо сексу немає, то виникають підозри, тому ліпше дотримуватися ритуалу. Якщо секс був невдалим, то не варто про це казати, бо завтра може бути краще. Зрештою, ми одружені і маємо попереду ціле життя. Ми вже нічого не спроможні відкрити і намагаємося здобути максимум задоволення з тих самих речей. Це те саме, що їсти шоколад щодня, не змінюючи його марку та смак. Це не можна вважати якоюсь пожертвою, але хіба не існує чогось іншого, ніж це? А вже ж існує. Іграшкові пристосування, які можна купити в секс-шопі, свінг-клуби, можна запросити до участі третю особу, приєднуватися до сміливих експериментів у домах друзів, не надто схильних до традиційних звичаїв. Для мене все це надто ризиковане. Ми не знаємо, до яких наслідків це призведе, тож краще залишити все як є. І так минають дні. Розмовляючи з друзями, ми відкриваємо, що історія про одночасний оргазм, збуджуватися разом водночас, пестячи ті самі частини тіла і стогнучи в унісон – це міф. Як я можу здобути втіху, коли мені доводиться стежити за тим,
що я роблю. Найприроднішим буде таке: доторкайся до мого тіла, доведи мене до божевілля, а потім зроби те саме самому собі. Але в більшості випадків так не буває. Злягання має бути досконалим, а отже таким, яке не існує. Не стогни надто голосно, а то розбудиш дітей. О, як добре, що ти закінчив. Я дуже стомилася і не знаю, чи ти свого досяг. Аби тобі було добре. На добраніч. А потім настає день, коли обоє усвідомлюють, що їм треба якось зламати рутину. Але замість піти до свінг-клубу, до секс-шопу з безліччю пристосувань, якими ми не знаємо, як користуватися, або до божевільних друзів, які не припиняють винаходити нові речі, ми вирішуємо провести час без дітей. Спланувати романтичну подорож. Без будь-яких сюрпризів, у якій усе буде цілком передбаченим і організованим. І ми доходимо висновку, що це найкраща ідея. Я створила собі фальшиву електронну адресу. Маю наркотик, належно випробуваний. Після чого я заприсягнулася ніколи цього не робити, бо відчуття було чудовим. Я знаю, як увійти до університету ніким не побаченою і покласти речовину в стіл Маріанни. Треба тільки з'ясувати, яку зі своїх шухляд вона не висуне завчасно, і це, мабуть, найризикованіша частина мого плану. Але так зробити порадив мені торговець наркотиками, і я не повинна знехтувати голос досвіду. Розмова з торговцем навіяла мені одну думку, яку я відразу реалізувала на практиці. Щодня надсилала текстові послання зі словами кохання. Це могло прислужитися мені двічі. По-перше, він би переконався в тому, що може сподіватися на мою підтримку і що я не образилася на нього за нашу розмову в гольф-клубі. А по-друге, якщо перший спосіб не спрацює, пані Кенніг може одного дня переглянути інформацію в мобілці свого чоловіка. Я відкрила інтернет, скопіювала там фразу, що здалася мені розумною, і натиснула на кнопку «Надіслати». Після виборів у Женеві не відбулося нічого важливого. Про Жакоба більше не згадували в пресі, і я не мала найменшого уявлення про те, що тепер із ним відбувалося. Лише одне тримало в напрузі публічну думку в ті дні – скасує чи не скасує місто святкування святвечора. На думку деяких депутатів, витрати були надто великими. Мені доручили з'ясувати, що точно означає фраза «надто великими». Я пішла в префектуру і відкрила точну цифру – 115 тисяч швейцарських франків. Це рівно стільки, скільки я та колега, що працює зі мною поруч, сплачуємо податків. Отже, аби заощадити гроші, які дорівнюють сумі податків, сплачуваних двома громадянами, що одержують непогану, але не надто велику платню, вони хочуть позбавити щастя тисячі осіб. Але, звичайно, кошти заощаджувати треба, бо ніхто не знає, що готує нам майбутнє, навіть якщо скрині міста постійно наповнюються. Може не вистачити солі, щоб узимку посипати нею вулиці і не допускати, щоб сніг перетворювався на кригу і спричиняв нещасливі випадки. Хідники завжди потребують ремонту, повсюди здійснюють заходи, про які абсолютно ніхто не може сказати, навіщо вони потрібні. А веселощі можуть зачекати. Головне – зберігати видимість і не дозволяти, аби хтось помітив, що ми багатющі. Я маю прокинутися завтра рано, щоб іти на роботу. Той факт, що Жакоб знехтував мої послання, спонукає мене наблизитися до чоловіка. А проте мені залишається ще помста, яку я хочу здійснити.
Правду кажучи, я майже втратила бажання довести її до кінця, але ненавиджу залишати на середині втілення в життя своїх планів. Жити означає ухвалювати рішення і терпіти їхні наслідки. Я вже давно цього не робила, і, мабуть, це одна з причин, чому я прокинулася сьогодні рано і дивлюся в стелю. Ця історія з надсиланням повідомлень чоловікові, який мене нехтує, є втратою часу і грошей. Я вже не зацікавлена в його щасті. Насправді я хочу, аби він був нещасливим, бо я запропонувала йому найкращу свою частину, а він мені заявив, що я шукаю ліків від подружніх проблем. І тому я повинна запроторити ту відьму до в'язниці, навіть якщо моя душа горітиме за це в пеклі протягом багатьох століть. Повинна? Звідки мені прийшла ця думка? Я стомлена, дуже стомлена, і мене мучить безсоння. Жінки одружені більше страждають від депресії, ніж одиначки. Сказано в статті, надрукованій сьогодні в газеті. Я цього не читала, але нинішній рік є дуже і дуже дивним. Моє життя минало дуже добре. Усе йшло так, як я спланувала. Коли була підлітком, я була щаслива, але зненацька зі мною щось сталося. Це відбувалося так, як відбувається тоді, коли в комп'ютер проникає вірус. Він руйнується повільно, але невблаганно. Усе в ньому відбувається набагато повільніше. Деякі важливі програми потребують багато пам'яті, щоб їх можна було відкрити. Деякі архіви, фотографії, тексти зникають, не залишивши по собі сліду. Ми шукаємо логіку і не знаходимо нічого. Розпитуємо друзів, які більше розуміються на проблемі, але вони також не знають, у чому річ. А комп'ютер втрачає пам'ять, працює повільно і вже тобі не належить. Він належить невидимому вірусу. Звичайно, ми можемо замінити машину, але ж у ній ми зберігаємо інформацію, яку збирали протягом багатьох років, щоб привести її до ладу. То все пропало назавжди? Ні, неправда. Я не маю найменшого контролю над тим, що відбувається. Мене опанувала абсурдна пристрасть до чоловіка, який, либонь, вважає, що я чіпляюся до нього. Шлюб із чоловіком, який здається мені близьким, більш аніж будь-коли показує мені свої слабкості та свою вразливість. Мені заманулося знищити жінку, яку я бачила лише раз, під тим приводом, що це допоможе мені позбутися своїх фантазій. Багато людей кажуть, час виліковує все, але це неправда. Схоже, час виліковує нас лише від тих добрих речей, які ми хотіли б зберегти назавжди. Він нам каже, не втішай себе ілюзіями, реальність є такою, якою ти її бачиш. Тому речі, про які я читаю задля моральності, не залишаються зі мною надовго. Існує дірка в моїй душі, крізь яку з мене витікає вся позитивна енергія, залишаючи порожнечу. Я знаю цю дірку, бо вона існує в мені вже багато місяців, але не знаю, як мені вибратися з пастки. Жакоб вважає, що я потребую ліків від свого шлюбу. Мій шеф вважає мене чудовою журналісткою. Мої діти помітили зміну в моїй поведінці, але ні про що мене не запитують. Мій чоловік зрозумів, що я відчуваю, коли ми були з ним у ресторані, і спробував домогтися, щоб я відкрила перед ним свою душу. Я взяла iPad в узголів'ї свого ліжка, помножила 365 на 70. У результаті одержала 25 350. Приблизно стільки днів живе нормальна людина. Скільки їх я вже прожила марно? Люди навколо мене живуть, нарікаючи на все. Я працюю 8 годин на день, а якби мене добре стимулювали, то працював би і 12.
Відтоді, як я одружився, більше не маю часу на себе самого. Знайшов Бога і тепер мушу ходити на релігійні служби та церемонії. Усе те, чого ми шукаємо з великим ентузіазмом і нерідко досягаємо в зрілому віці – любов, робота, віра – зрештою перетворюються на досить важкий тягар. Якщо існує спосіб цього уникнути, то тільки через любов. Любити – це перетворити поневолення на свободу. Але тепер я неспроможна любити. Мене опанувала ненависть. І хоч би яким це здавалося абсурдним, саме ненависть надає певного смислу моїм дням.